Через спеку фури на українських дорогах псують асфальт. Щоб уникнути цього особливо важким, заборонили їздити з 10 ранку до 10 вечора. Їх зважують на спеціальних вагах. Однак таких пристроїв бракує по всій Україні. Наприклад, на Полтавщині всього два. Та й майданчиків, де водії машин, які перевищують вагову норму, могли зупинитися і з комфортом перечекати спеку, мало. Що роблять для поліпшення ситуації, з'ясовували наші полтавські кореспонденти. Водій Павло везе соснові дошки на фастів. Не порушує, тож, каже, штрафів не боїться. Почти що пустий на Київ. Третій день у дорозі і Микола, водій вантажівки. Великогабаритний контроль на дорогах вважає потрібен. Щоб не портили дороги, з перегрузом щоб не йшли. А ви думаєте, у вас немає перегрузу? Ні, в мене 6 тонн. А це контрольний пункт зважування великогабаритного транспорту. Інженер Володимир розповідає, щодня трасою проїжджає близько сотні вантажівок. Вагові норми порушує кожен п'ятий. Порушників штрафують. Якщо вага перевищає вимоги, составляється довідка, плата за проїзд. Якщо є температурний режим, ця машина повинна стояти до 10 вечора, поки не спаде температура. Таких комплексів для зважування фур на Полтавщині поки що два, в Україні 38. Їх планують докупити для кожного району області, каже голова Укртрансбезпеки Михайло Нояк. Три передамо пересувні комплекси Полтавської області, які ми закупимо за єврокошти. Силами області ще буде закуплено 10 чи 12, чи можливо 15 цих комплексів на території Полтавської області для ефективної роботи. Задля збереження наших доріг. Спеціальні майданчики для вантажних автомобілів чиновники обіцяють побудувати у 2018 році і облаштувати їх з комфортом для водіїв. Саме в такий температурний режим будуть мати можливість зупинитися на комфортному майданчику, де будуть побудовані всі необхідні речі для того, щоб вони могли прийняти душ, будуть побудовані туалети. Після 22-ї години могли би продовжити свою подорож. Габаритно-ваговий контроль в Україні запровадили у 2016-му. Такі заходи мають вберегти дороги від руйнування. Андрій Хоменко, Ольга Боцула, Євген Ковальчук. Новини на Першому.